сьогодні понад 400 бакалаврів стоять перед вибором – продовжувати навчання чи приступати до роботи за вибраним фахом. Більша частина вже влітку розпочне здавати екзамени на вступ на спеціаліста. Хвилювання розпочнеться пізніше, а сьогодні для них радісний день. Лунає останній дзвінок. Своїми випускниками педагогічний склад пишається. Рівень навчання студентів високий та гідний майбутньої професії вчителя. Хочу сказати, що наші випускники прекрасні. У нас на сьогодні значна кількість відмінників. Сьогодні у нас призери всеукраїнських олімпіад, науково-педагогічних конкурсів. На сьогодні у нас є і фахові збірники, і наші студенти, учасники великої кількості конкурсів, міжнародних, регіональних конкурсів. Студентів переповнюють емоції від щастя, від отримання довгоочікуваного диплома. Та залишити рідні стіни академії не збираються. Навпаки, планують влітку вступати та отримувати знання вже спеціаліста для подальшого працевлаштування за фахом. Мої роки навчання пройшли дуже емоційно, насичено. Я дуже задоволена, що я навчаюсь в Хмельницькій унітарно-педагогічній академії. Мене дуже зараз, вибачте, переповнюють емоції. Я, звичайно, маю певні сумніви, як кожен випускник. Але спробувати я б дуже хотіла себе у школі, працювати вчителькою. Як на мене, це дуже гарний досвід. Студенти вшанували квітами одного із перших реформаторів освіти на Хмельниччині – Миколу Дарманського. Це доволі велика честь нести квіти до одного з великих педагогів, до бюсту одного з великих педагогів. В наступному навчальному році вибір професії дещо збільшиться. Відтепер педагогічна академія прийме до своїх лав бажаючих вивчати історію та німецьку мову. Ми відкриваємо нові спеціальності, ми відкриваємо, зокрема, спеціальність історія, відкриваємо соціальну роботу, яка на сьогодні є востребована. Сьогодні ми відкриваємо німецька мова і туризм. Тому сьогодні свято, сьогодні піднятий настрій. Оксана Медведєва, Олександр Галянт. Новини телеканал «Ексклюзив».